Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автозвук.UA і в даному відео ми поговоримо про автомобільні манометри. Але спочатку я хотів би вас попросити підтримати український контент і зробити репост даного відео. Також хочу зазначити, що багато з вас дивляться наш канал без підписки і зараз якраз той самий час, коли потрібно підписатись на наш канал. Це допоможе нам ширити український контент мережею YouTube. Автомобільний манометр – це прилад для вимірювання повітряного тиску в колесах або шинах автомобіля. Деякі водії з цим питанням не заморочуються і перевіряють тиск двічі на рік, коли відбувається сезонна зміна гуми. А деякі водії постійно стежать за тиском в своїх колесах і тому їм потрібен якийсь якісний, нормальний манометр. І саме сьогодні ми будемо розбиратись в тому питанні, які манометри краще і в чому відмінність між механічними і цифровими манометрами. Механічні манометри – це ось такі манометри з механічною стрілкою і циферблатом або шкалою, схожою на годинник. Умовно, вони вважаються більш доступними і більш точними. Але тут не завжди зручна шкала. Для точного вимірювання потрібно трішки придивлятись, який там тиск в шинах. І по-друге, я не зустрічав моделі, які там мали б підсвітку тієї самої шкали або підсвічування ось носика для вимірювання. Тобто в темряві використання такого манометра воно не дуже зручне. Але тим паче такі моделі, на мій погляд, є найрозповсюдженішими. Електронні манометри, знову ж таки, умовно більш дорожчі і менш точні. Хто це вигадав, чесно кажучи, не знаю, але всі так кажуть. На мій погляд, все ж таки, точність манометра буде залежати від його вартості, якості і саме виробника. Якщо говорити про якісь об'єктивні плюси і мінуси, то тут хочеться зазначити, що електронні манометри трішки зручніші у використанні, тому що тут тиск ми бачимо у вигляді цифр просто на дисплеї. І по-друге, електронні манометри дуже часто мають підсвічування носика для вимірювання і самого дисплея. Тому використання там в темряві такого манометра буде більш зручним. Але ось, наприклад, цифровий манометр, у якого немає підсвічування. І якщо ви обираєте собі саме цифровий манометр, зверніть, будь ласка, увагу на ось цей момент. Невеличка така хитрість, але все ж таки додає багато зручності у використанні. За принципом дії, електронні і механічні манометри суттєво відрізняються. В основі механічного манометра лежить так звана трубка Бурдона. Це пустотіла, зігнута напівколом трубка, і коли всередині цієї трубки утворюється тиск, вона починає рухатись або змінювати свою геометрію. Таким чином трубочка рухає систему тяг і речагів, які в свою чергу рухають стрілку. Тобто показник цього манометра залежить від ступеню деформації трубки. І ті значення, які ми бачимо тут на шкалі, це, можна сказати, відображення зміни геометрії ось цієї самої трубочки. Також існують різноманітні там мембранні, гідравлічні, електроконтактні, еталонні і ще Бог знає які манометри. Але всі вони не використовуються для вимірювання тиску в шинах автомобіля. І більш того, наприклад, мембранні манометри використовуються для вимірювання тиску від 10 атмосфер. А в нас в колесах тиск значно менший. Тому ми такі манометри не розглядаємо. Що стосується електронного манометра, то тут в нас просто трубка і чутливий елемент. Тиск подається на чутливий елемент і далі вже через там мікросхему виводиться якесь певне значення на дисплей. Тобто тут певну роботу з трансформації повітряного тиску в якісь значення виконує безпосередньо електроніка. І я так гадаю, що від того, як ця електроніка запрограмована і як зібрана мікросхема, буде залежати саме точність цього прибору. Конструкція механічного манометра передбачає ту саму шкалу, носик для під'єднання до повітряного вентиля безпосередньо шини і кнопку для скидання значення. Майже всі манометри після вимірювання тиску запам'ятовують максимальний тиск. Тобто його достатньо притиснути до
колеса на декілька секунд, і стрілочка зафіксується в тому положенні, де був максимальний тиск. Далі натисканням ось цієї кнопочки ми скидаємо стрілочку на нуль. Якщо тиск високий, ми можемо його стравити за допомогою ось цього виступу з зворотньої сторони, або просто натискаючи самим манометром. Манометри можуть відображати тиск в різних одиницях. Наприклад, тут в нас є атмосфери, це звичні нам одиниці, але також можуть бути PSI, кілограм сили і бари. Бари, кілограм сили і атмосфери майже між собою не відрізняються. Там різниця в значеннях буде приблизно десь 2-3 сотих. Що стосується PSI, то ці одиниці дуже важко переводити в атмосфери. Тому обов'язково обирайте манометр, де буде шкала зі зрозумілими для вас одиницями. Але все ж таки, ось тут, наприклад, шкала з двох одиниць, атмосфери і PSI, і ми бачимо, що вже в цій шкалі можна трішки заплутатись. У електронного манометра зазвичай є можливість перемикання шкали, тобто натисканням кнопки ми можемо обрати ті одиниці вимірювання, які нам потрібні, і не зважати на інші. Тут в нас спільна шкала, і це нас може трішки плутати. Але у електронних манометрів є одна маленька незручність. Тут потрібно замінювати елементи живлення, по-простому батарейки. І може статись так, що ви довго не користувались манометром, забули перевірити батарейки, і вони сіли. В такому випадку ви не зможете виміряти тиск в шинах свого автомобіля. А ось механічний манометр завжди готовий і лежить на бойовому чергуванні. А от за способом застосування ці манометри між собою не відрізняються. Достатньо повернути колесо так, щоб вентиль знаходився в зручному положенні, і на декілька секунд міцно притиснути манометр до вентиля. Після цього на шкалі або на дисплеї зафіксується значення тиску. Також існують манометри, які не притискаються до вентиля, а накручуються на нього. Вони, на мій погляд, менш зручні у застосуванні і не набули широкого розповсюдження. Тепер поговоримо про те, як обрати манометр для свого автомобіля. В першу чергу треба визначитись, який манометр вам потрібно. Електронний або механічний, зважаючи на всю ту інформацію, яку я щойно надав. Далі я радив би звернути увагу на те, щоб на шкалі або на дисплеї манометра були зрозумілі, звичні для вас одиниці вимірювання. Це допоможе вам правильно вимірювати тиск в шинах свого автомобіля. Також можна звернути увагу на наявність пам'яті. Тобто я казав, що після вимірювання тиску манометр і механічний, і електронний фіксує максимальне значення. В такому випадку немає необхідності схилятися над колесом. Достатньо просто притиснути манометр і далі піднести вже його до себе, побачити, який тиск в шинах. Але інколи зустрічаються моделі, які не фіксують значення. Тобто, поки ми притискаємо манометр, стрілка знаходиться в якомусь певному положенні. Як тільки ми прибираємо манометр, стрілка автоматично падає на нуль. Тому, коли купуєте манометр, обов'язково зверніть увагу на те, щоб він фіксував максимальне значення. Так користуватись манометром зручніше. Наступний момент більш цікавий – це клас точності. У нас всі водії чомусь хочуть придбати найточніший манометр, ніби від цього, там від якоїсь похибки там в декілька відсотків щось може залежати. Але все ж таки, клас точності для манометрів існує. Він позначається цифрами від 10 сотих до 4 цілих. Тобто там може бути значення 10 сотих, 15 сотих, 4 десятих, 6 десятих, 1 ціла, там 2,5, 4. Чим менше це значення, тим точніший манометр. Для автомобільних манометрів передбачено клас від 2,5 до 4. Тобто автомобільні манометри за своєю природою вважаються найменш точними. І в такому випадку я не бачу сенсу ганятися і шукати якийсь там найточніший манометр. Адже за своєю суттю він вже не має бути надточним. Більш того, клас точності рідко коли вказується на пакуванні манометра. І тому перевірити це значення або обрати манометр за класом точності ми, на жаль, не можемо. Ну, як я казав, в цьому я не бачу якогось великого сенсу. Краще зверніть увагу на
просто саму якість манометра. Від цього буде залежати, ну, в принципі, і якість його начиння, і точність. І також я радив би звернути увагу на наявність футляра або якогось кейса для зберігання. Ось, наприклад, в такому футлярі манометр завжди буде цілим і готовим для роботи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!